Привіт! Я на дворіку. Чи щось під кроліків? Тучко, ну я тебе гладити не буду, я до кроліків. Де? Потім погладу. А оце наш нинішній герой Кріт. Я з-під нього зараз вичищаю. Де? У нас гарна погода. Поки що. Ну не аж так, щоб тепло. І сонця нема. Але так, нормально. В светрику і в гольфі кому знаходити, де тисько? Ну, я тебе так хочу погладити. Ну, я до кроліків, так що собаку і кота гладити не можна. Ще кролік. Зараз вичисти. Дамо ам. Да? Ти мені вийде така кроляча. Ячмінь, ти живена. Два кусочки моркви. Жменька сіна. Даємо воду. Вода дана. І тепер головний герой нашого відео в кліточку. Все? Кролиці. Тільки я цього показувати не буду. Все, кроликом і кролиці дала. Тепер тузик. Хоча до мене, хоча. Так хотів гладитися. Так хотів гладитися. А лапку дай? Ну дай лапку. Ой, молодчинка, яка дав лапку. Ой, ти розумняшка така. Ой, ти розумний, красивий пес. Ну тут без пишки на вас, нічого. Ти розумняшка. Такий розумний собачка тут. Красавчик. Шуба. Да? Красивий собачка. А всім хочу побажати гарного, прекрасного дня. Гарного настрою, а я буду йти до хати, помагати вже і там.